Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі, долучайтеся до нашого ефіру. А долучатися, звісно, можна за допомогою радіо, телебачення і ютуб-каналу Суспільне Запоріжжя або нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. З 24 по 31 жовтня за ініціативою ЮНЕСКО відзначається Всесвітній тиждень медійно-інформаційної грамотності. Цьогорічні заходи ЮНЕСКО триватимуть в онлайн-форматі під гаслом «Протидія дезінформпандемії, медіа та інформаційна грамотність для всіх і кожного». Йдеться на офіційному сайті Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Отож, як не піддатися інформаційній маніпуляції та чи навчають в Запорізькій області медіаграмотності, дізнаємося сьогодні у програмі. З нами в студії сьогодні Олександра Осенко, регіональна координаторка проєкту «Вивчай та розрізняй. Інформаційна грамотність» по Запорізькій області. Також тренерка з медіаграмотності. Вітаємо вас. Вітаю. Олександр, перше запитання до вас. Хочеться дізнатися вашу думку. Чи знають містяни взагалі, що таке медіаграмотність? Ну, по-перше, маю сказати, щоб робити такі висновки, я маю оперувати, мабуть, даними якогось соціологічного дослідження. І саме по Запоріжжю не можу точно сказати, але от проводилося минулого року дослідження міжнародними організаціями, і виявилося, що десь половина українців оцінюють, навіть більше, ніж половина українців оцінюють своє вміння виявити фейк як позитивне, що вони вміють розрізняти фейки, а коли їм дали завдання перевірити три новини, то виявити фейки змогли лише 11% українців. Якщо ж говорити саме про Запоріжжя, то точно можу сказати, що учасники і учасниці проєкту «Вивчай та розрізняй» точно знають, що таке медіаграмотність, і точно діляться своїми знаннями і вміннями з учнями в школах, а також у вищих навчальних закладах і інститутах післядипломної педагогічної освіти. Кого, перш за все, треба навчати медіаграмотності? Я думаю, що навчати потрібно всіх, тому що медіаграмотність – це така навичка сучасної людини, вона потрібна в будь-якій сфері життя. Ми не можемо говорити, що розбиратися в інформації, яку нам надають медіа, мають лише журналісти, наприклад, або люди якимось чином пов'язані з медіа або комунікаціями. Ми зараз перебуваємо, живемо в періоді лавини інформації. Вона, її кількість збільшується за експонентою. І, наприклад, є такі дані, що кожні 11 секунд в світі з'являється новий користувач інтернету. Це означає, що він стає автором контенту або потенційним автором контенту. І навіть якщо ви не блогер модний, наприклад, так, ви все одно листуєтеся через месенджери або пишете повідомлення, робите фотографії, надсилаєте їх у батьківські чати або обмінюєтеся з друзями, і тому ви все одно залучені в цей процес продукування контенту. І для того, щоб не потонути в цій лавині, щоб виплисти з неї, для того, щоб орієнтуватися в цьому масиві і ухвалювати рішення, які відповідають вашим життєвим цілям, ми маємо бути всі медіаграмотними. Кого в першу чергу потрібно навчати? Дітей чи людей похилого віку? Вау, це дуже таке філософське питання. Можна говорити про дітей, що дітей в першу чергу, тому що вони виростуть, будуть дорослими і впливатимуть на суспільство і на взагалі на світ. Але з іншого боку, люди похилого віку, вони спілкуються з онуками. Так, вони спілкуються з дітьми і теж мають на них вплив, мають якусь думку, яка може формувати і впливати на їхнє життя також, на їхні родини. Більш докладно про те, що ж представляє собою проєкт «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність», послухаємо інформацію з довідки і потім обов'язково повернемось до нашої розмови.
Проєкт «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність» виконується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX за підтримки посольств США та Великої Британії у партнерстві з Міністерством освіти і науки України та Академією української преси. Діяльність проєкту направлена на розвиток навичок критичного сприяння інформації та інтеграцію інфомедійної грамотності в навчальну програму шкіл. У рамках проєкту розробляються навчальні матеріали для вчителів 8-10 класи, проводяться тренінги та навчання для установ, учасників проєкту, школи, інститути післядипломної освіти, педагогічні заклади вищої освіти. Запроваджується навчання за розробленими матеріалами. У лютому 2020 року організація IREX оголосила конкурс на участь у проєкті для шкіл з усіх областей України. До цього проєкт працював лише із школами обласних центрів, а також з містами Краматорськ, Сєвєродонецьк і Маріуполь. У місті Запоріжжя до проєкту залучені 18 шкіл і 48 вчителів, які з початку 2019 року пройшли навчання та вже рік викладають інфомедійну грамотність на своїх предметах. Проєкт «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність» реалізується в Україні з 2018 року. У ньому вже беруть участь 400 шкіл і понад 1100 вчителів з усіх обласних центрів. Навесні 2020 року до проєкту приєдналися ще 256 шкіл і 1311 вчителів з невеличких міст і сіл. Йдеться на сайті irex.org. Отож, як саме школи потрапили до цього проєкту, до цьогорічного проєкту, і як давно взагалі саме в Запорізькій області діє цей проєкт? Запорізькі школи долучилися до проєкту наприкінці 18-го, початку 19-го року. Якщо попередні хвилі їм пропонували конкретним школам участь, взяти участь у проєкті, то вже цього року навесні для шкіл областей, невеличких міст та селищ ми пропонували взяти участь у конкурсі. Було дуже багато охочих, і якщо я не помиляюся, по всій Україні подали заявки понад 900 шкіл. А пройшли відбір 257. Тобто ви бачите, який був величезний конкурс. Ми пропонували школам заповнити анкету, там була мотивація, потрібно було описати, чому вони хочуть брати участь у проєкті. І була у нас конкурсна така комісія, ми ставили бали школам, і таким чином ті, хто набрав найбільшу кількість балів, ті потрапили у проєкт. І якщо говорити про те, як саме школи в ньому працюють, то є кілька етапів. Спочатку вчителі і директори шкіл, вони проходять навчання з медіаграмотності. Це тренінги, які призначені для них особисто, для того, щоб директори і вчителі могли орієнтуватися в медіапросторі, бачити впливи можливі на них і протистояти їм. Цього року ми робили ці тренінги в умовах онлайн. Це були сесії на платформі Zoom. Ми адаптували наші тренінги під онлайн-формат для того, в умовах пандемії, так, щоб убезпечити всіх. І після того, як вчителі-директори проходять цей етап навчання, вчителі на наступному етапі вони навчаються інтегрувати інфомедійну грамотність в свої предмети. Це не окрема дисципліна, а інтегровані вправи в їхні предмети. У нас є 5 предметів – українська мова, література, це 8-9 клас, історія України, всесвітня історія, 8-9-10 клас і мистецтво. 9 клас. Після того, як вчителі пройшли другий етап навчання, вивчили певні онлайн-інструменти, які вони можуть застосовувати у своїй роботі, вони отримують доступ до бази вже розроблених матеріалів саме з цих 5 предметів. Матеріали розробляли експерти. З кожної дисципліни була група експертів, туди входили і науковці, і вчителі, і журналісти, медіаексперти, фактчекери. Як відбувається взагалі цей процес? Береться календарний план, який є на сайті Міністерства освіти і науки. Ми дивимося на теми, які там є. І під кожну тему група експертів розробляє вправи, які формують навички інфомедійної грамотності. Їх дуже багато. І таким чином, коли вчитель застосовує ці матеріали на уроці, він досягає двох цілей. По-перше, він і проходить з учнями програму, те, що він має зробити, і формує в них навички критичного сприйняття інформації. Тому що головна мета проєкту – сформувати навички критичного сприйняття інформації в учнів. От.
І такий підхід, він показує дуже гарні результати насправді, особливо якщо всі ці вчителі, всіх п'яти дисциплін, вони працюють одночасно. Уявіть собі, учень проходить на п'яти уроках, засвоює ці навички. От, потім, оскільки зараз ми не проводимо офлайн-активності, ми пропонуємо нашим учасникам і учасницям проєкту різноманітні вебінари з різних тем. Там є і про перевірку фотографії, і про те, як визначати фейкову інформацію, про те, як надавати зворотній зв'язок учням або колегам. Різноманітні теми, які стосуються емоцій тощо. Вони можуть спілкуватися в спеціальних закритих групах, на різних платформах, основна група у нас в Фейсбуці, обмінюватися досвідом, ставити один одному питання. Ми проводимо конкурси, які заохочують їх до більшої активності. І дійсно, участь у проєкті дає гарні результати. Можу поділитися, наприклад, історією нашої переможниці з Запоріжжя. Вона посіла перше місце в одній з категорій конкурсу «Історії для учнів». Ми хотіли перевірити, як учні застосовують ці навички у повсякденному житті. І от, значить, яку історію вона нам розказала. Її бабуся дуже полюбляє серіал «Свати». І одного разу, вона була новою користувачкою інтернету, одного разу вона побачила, що актор з цього серіалу помер. Вона дуже засмутилася, зателефонувала онучці, поділилася емоціями з нею. А онучка, знаючи, як перевіряти інформацію, бо вона це пройшла вже на уроках історії, вона швиденько перевірила цю інформацію і розказала бабусі правду, що це фейк, і що той актор дуже негативно відгукується про Україну і підтримує анексію Криму. Тобто вона просвітила свою бабусю і ще замотивувала її, щоб бабуся також ставала медіаграмотною. Або інші приклади з інших областей. Вчителька, не можу сказати точно з якого міста, але вона розказала таку історію, що її учні взагалі не любили ходити в музеї. І на одному з уроків, те, що передбачається нашим проєктом, вони проходили тему віртуальних екскурсій, як ходити в музей, наприклад, в Лувр, просто з дому. І були батьківські збори. І батьки поділилися з вчителькою, що вчора син їх водив на екскурсію в Лувр, прямо зі своєї кімнати. Класно, правда? Або ще інший приклад. Можу розповідати про це дуже довго. Ще одна учениця після 9 класу, вона не могла вирішити, чи продовжувати її навчатися в 10 класі, чи вступати до коледжу. І для того, щоб ухвалити таке рішення, вона застосувала такий інструмент, який називається SWOT-аналіз. Коли визначаєш переваги, недоліки, точки зросту і можливості. І вона визначила, що їй варто все ж таки лишитися в школі. Батьки були в захваті і навіть трошки її заздрили, тому що сказали, що їх такому в школі не навчали. Скажіть, будь ласка, проєкт розрахований на 8-9 класи? Так, і 10 з історії. Чому саме ці класи? Чому, наприклад, не з 5-го? Так, тому що саме в цих класах, 8-х, 9-х, 10-х, там програмою з цих предметів вже згаданих, там є простір, де розгорнутися. Так? Особливо, якщо взяти історію за 10-й клас, то там взагалі кожна тема, кожен урок, там тема дезінформації, маніпуляції, пропаганда, дуже класно її можна показати і продемонструвати, як це працює, і провести навіть паралелі з сучасністю, що всі ці приклади, всі ці інструменти, вони застосовуються і зараз, можна навіть порівняти. Тобто результати будуть більш якіснішими, якщо внедряти, наприклад, інтегрувати медіаосвіту в певні предмети, а не вводити такий предмет окремо в школах? Знову ж таки, я не можу вам точно сказати, тому що в мене немає досліджень таких. Якщо б навіть вони проводилися, вони мають бути дуже масштабні. Я можу говорити про ефективність роботи учасників саме нашого проєкту. Ми, до речі, моніторимо якість і навчання, і потім проведення уроків, і проводимо анкетування, як учнів, так і вчителів. І ці анкетування показують, що вміння розрізняти фейки і в учнів, і вчителів значно зростає. Також вони
краще починають орієнтуватися в медіапросторі. І окрім цього, ще і зростає зацікавленість предметами, тому що вчитель тепер не сварить своїх учнів, що приберіть телефони, а він застосовує ці телефони на уроках. Вони там створюють і QR-коди, і сторінки персонажів творів української літератури, і меми також створюють. Тобто навчання таке дуже інтерактивне, воно залучає учнів, воно допомагає їм підвищувати успішність. І навіть деякі вчителі кажуть, що і підготовка до ЗНО відбувається більш якісно завдяки нашим матеріалам проєкту. Щодо навчання медіаграмотності дітей, а вже більш дорослого віку, і дорослих взагалі, чим відрізняється це навчання? Ну, звичайно, воно відрізняється. Оскільки ми в проєкті працюємо саме з вчителями, то я можу говорити про вчителів. Ми не працюємо з дітьми. З дітьми працюють саме вчителі. І з одного боку, це простіше, тому що доросла людина, вона може регулювати свою увагу, вона може приділяти більше часу навчанню. З іншого боку, коли людина вже доросла, в неї є певні складені стереотипи. І, наприклад, є таке явище, яке називається підтверджувальне упередження. Це зараз я взагалі кажу не про наших учасників, а взагалі. Підтверджувальне упередження – це коли людина має переконання і погляди, і вона в інформаційному просторі вона обирає ту інформацію, яка відповідає поглядам її. А та, яка суперечить, цю інформацію людина сприймає як фейк, або просто її не помічає, або взагалі не читає. І тому, коли людина доросла, її важко дуже переконати в чомусь, що вступає в протиріччя з її поглядами. І ми не можемо нав'язувати іншу точку зору. Тому ми в проєкті не говоримо, що читайте оці медіа, а оці не читайте. В цю інформацію треба вірити, а в цю інформацію краще не вірити. Ми даємо людям інструменти, ми пояснюємо алгоритми аналізу і те, яким шляхом можна зробити оцінку, чи якісна ця інформація, чи ні, чи варто брати її до уваги, чи ні. І таким чином це може бути як сам алгоритм, так і конкретні якісь онлайн-інструменти, наприклад, інструменти для перевірки фотографій. Скажіть, будь ласка, щодо вікової категорії вчителів, які залучилися до проєкту. Адже ми розуміємо, якщо вчитель, наприклад, 20-30 років, він більш потужний в технічній базі, ніж вчителі, наприклад, 50-60. Я би сказала, що це стереотип. Так? Так, тому що у нас є вчителі навіть і пенсійного віку, які дуже гарно орієнтуються в усіх технічних моментах, в онлайн-інструментах. Є такі, які, вже долучившись до проєкту, вони пройшли навчання і почали використовувати той же Google Class, який зараз дуже стає в нагоді під час карантину, так, для роботи. Тобто я би сказала, що це залежить не від віку, а від самої людини, від її бажання розвиватися, змінюватися і взагалі від того, чи любить вона свою роботу, чи це її покликання, чи ні. Як взагалі підвищити рівень медіаграмотності пересічних громадян? Так, пересічним громадянам можна порадити кілька речей. По-перше, пройти наш онлайн-курс, який називається Very Verified. Його можна проходити за кавою, за щоденною кавою, замість того, щоб гортати стрічку в соціальній мережі. Він складається з 5 модулів, там є матеріали різного обсягу, завдання, відео, статті, і ви можете підлаштувати його під свій щоденний графік робочий або взагалі графік життя. І там розповідається про те, як влаштовані медіа, як працює редакційна політика, як розрізняти факти і судження, як протистояти маніпуляціям і дезінформації, що для цього треба робити, про інформаційні бульбашки, про вплив емоцій на нас, які є в медіа. І пройшовши цей курс, всі охочі можуть отримати навіть сертифікат. Курс доступний 3 мовами – англійською, українською і російською. В англійській версії є можливість працювати з чат-ботом, який вам ще допоможе вивчити нові слова,
іноземні. А для вчителів і викладачів вишів є можливість залишити там заявку на отримання матеріалів для уроків і застосовувати їх потім в своїй професійній діяльності. От щодо взагалі споживання медіа пересічними громадянами, то маємо пам'ятати про кілька речей. По-перше, про вплив емоцій, які є в медіа. Коли ви бачите, що якась новина вас дуже зачепила емоційно, як позитивно, так і негативно, і ви хочете терміново нею поділитися, варто трошки видихнути, піти попити чаю, кави або заплющити очі, відволіктися і знову повернутися до новини. Практика показує, наші вправи на тренінгах показують, що зазвичай після такої перерви людина більше не хоче новину поширювати. Емоція вимикає наше критичне мислення. Наприклад, ситуація з тим же ж коронавірусом. Коли у нас обмаль інформації, ми починаємо панікувати, ми починаємо боятися, натискаємо на поширити і розповсюджуємо фейкову інформацію. По-друге, треба вміти розрізняти факти і судження. От кажуть, що журналістські стандарти, про них мають знати журналісти, дотримуватися журналістських стандартів. Але в епоху лавини інформації кожна людина, яка взаємодіє з медіа, має про них знати, тому що це маркер якості інформації. Далі, про що варто пам'ятати, треба ставити запитання, коли ви споживаєте медіа, хто, що, де, коли, як, чому, основні журналістські запитання, чи є там посилання в цьому тексті або у відео на джерела, чи можете ви перевірити цю інформацію, прізвища, цифри і так далі. І, до речі, є така тенденція зараз в Україні і в світі, що люди не довіряють медіа. І вони схильні більше читати і споживати новини з соціальних мереж. Так, тому що там напряму можна отримати інформацію і так далі. І швидше. І швидше. І улюблений блогер же ж є, який нам подобається. Так? Але чомусь мало хто хоче усвідомлювати, що ці платформи також комусь належать. І вони працюють за алгоритмами. Алгоритми пропонують нам ту інформацію, яка нам подобається. Нам комфортно, нам приємно, і ми хочемо там ще більше часу проводити. І це певна є маніпуляція. А от якщо ви заходите, наприклад, у Фейсбук і бачите, що всі ваші друзі підтримали одного і того ж кандидата на виборах, це явна ознака інформаційної бульбашки. Або, наприклад, всі сходили на концерт один і той самий. І нам, звичайно, комфортно перебувати в цій бульбашці, але у нас тоді складається таке уявлення, що весь світ думає так само, як і ми. Але насправді це не так. Ми просто не знаємо про наявність інших точок зору. І в цьому є небезпека. От. І, звичайно, коли треба пам'ятати, що коли ви хочете навчити своїх рідних, близьких, друзів бути медіаграмотними, ну, якщо у вас вже просунутий рівень, то не варто з ними вступати у суперечки і так дуже сильно переконувати і нав'язувати свою точку зору, тому що те саме підтверджувальне упередження вам просто не дасть цього зробити. Варто пояснювати алгоритми аналізу інформації і розповідати про інструменти, щоб людина робила висновки самостійно про якість того контенту, який вона споживає. Ну і обов'язково, що заходити до перших джерел і читати саме там інформацію. Так, так. Чи існують взагалі якісь ресурси, які допомагають розвінчувати фейки? У нас залишається одна хвилина. Угу. Є дуже багато ресурсів, їх можна знайти в інтернеті. Ми маємо пам'ятати, що є офіційні сайти державних органів, інших установ, де можна зайти і подивитися, перевірити статистику. Чи вона дійсно відповідає тому, що написано в медіа, чи ні. І взагалі варто орієнтуватися на наявність посилань на ці офіційні джерела. І заходити, і дивитися, чи дійсно це є так. Але ж інколи посилання є майже однакові, але це фейкові якісь посилання. Коли сайт державний, але лише одна літера, і люди інколи починають довіряти саме цьому сайту. Так, дякую, що ви про це запитали. Треба уважно дивитися на адресну цю рядочок, тому що дійсно таким чином буває і фішингові атаки, і в листах такі лінки розповсюджуються, але це вже така, ми заглиблюємося в тему верифікації і цифрової безпеки. Вона теж дуже об'ємна і
однієї хвилини не вистачить, щоб її розглянути детально. До чого ж, будемо сподіватися, що наші слухачі і глядачі тепер зрозуміли, що таке медіаграмотність, обов'язково будуть навчатися, ну і навчати інших. Принаймні, саме сьогодні ми говорили про те, як же в Запорізькій області навчають медіаграмотності та про те, як не піддатися інформаційній маніпуляції. І за інформацію ми дуже дякуємо нашій гості. Сьогодні з нами була регіональна координаторка проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність по Запорізькій області», тренерка з медіаграмотності Олександра Усенко. Дякуємо вам. Дякую вам. В студії працювала Олександр Пашненко, Поліна Снежина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».